Тернопільському міському стадіоні розпочинається гра 14-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Тернопільська Нива приймає команду Минай із Закарпаття. Перед початком матчу футболісти вшановують загиблих бійців хвилиною мовчання. Перший саморічний удар на футбольному полі виконав боєць штурмового підрозділу 56-ї бригади Євген Самойленко із позивним «Херсон». У серпні чоловік отримав поранення під час бою в Часовому Яру. З 8 побратимів він один залишився живим. З простреленою рукою та зламаною ногою Херсон 4 доби повз по мінному полю, щоб дістатися до своїх. На 5-ту добу його знайшли наші снайпери та винесли на евакуацію. Я дуже вдячний тернопільчанам за підтримку, за таке... можливість мені зробити цей удар. Так, бо ми взагалі робимо всі одну справу. Це все за Україну. І неважливо навіть зараз, хто виграє, аби виграла Україна. І за це ми живемо, боремося і працюємо. Вірте в ЗСУ, підтримуйте. Перемога буде за нами. Закарпатці відкрили рахунок на 13-й хвилині. З пенальті у ворота Ниви забив Олег Вишневський. На 24-й хвилині матчу арбітр Віталій Маляр дає головному тренеру Ниви Юрію Вірту жовту картку, а через декілька секунд – червону. Тренер тернополян коментує це так. 4-й суддя підказує, що фол був в нашу сторону, ми могли продавати штрафний, суддя не відреагував. Я був злий, тому що я побачив повтор, коли нам поставили пенальті, вони десь емоції це перебрали. Тому десь був така лексикон трошки неприємний, себе вони не знімають. Але я думаю, арбітри повинні все-таки приймати правильне рішення, особливо в ті, коли ти назначаєш 11-метрові. У другому таймі рахунок зрівняв гравець Ниви Андрій Різник. Він забив гол на 77-й хвилині матчу. Гра завершилася з рахунком 1-1. Головний тренер Минаю Желько Любенович прокоментував цей матч так. Дякуємо всій команді за гру. Дуже тяжела гра вийшла. Дуже важка гра вийшла. Суперник був дуже налаштований і це зрозуміло, бо він знаходиться внизу в таблиці і їм треба 3 очки, щоб вийти з цього становища. Перший тайм ми зіграли дуже добре, забили гол, вчасно та гарно грали. Але другий тайм трішки просіли, суперник не дав виграти. Нічия – це теж непогано для нас, в принципі. Хотілося 3 очки, але все одно після такого другого тайму і нічия нормально. Все одно після такого другого тайму і нічия нормально. Головний тренер Ниви Юрій Вірт каже, були налаштовані на перемогу. Футболісти всі сили зараз віддали заради тієї перемоги, зараз сидять засмучені. В цілому можу сказати, що перший тайм, перші хвилини десь не розібралися всередині поля, десь не було того компактності, десь провалювалося всередині і Минай мав хороші підходи. А в цілому другий тайм подобався, особливо десь після 65-ї хвилини, коли вже почали спростили, більше почали грати вертикальний футбол. Призвело до гола, були і перекладини, були і опасні моменти, були підходи. Все одно не вистачає тої останньої передачі, не вистачає того завершального удару. Під час матчу Ниви та Минаю відбулася акція «Фрі Азов». Тернополяни принесли на трибуни плакати з вимогами звільнити військовополонених. Багато футбольних фанатів пішли воювати, є і в Азові, зокрема, теж футбольні фанати. І ми вирішили просто прийти, і це ще один привід, аби нагадати суспільству, тим, хто прийшов дивитись футбол, про те, що в полоні ще захисники Маріуполя, зокрема, багато азовців. Після цієї гри Нива залишилася на останньому місці в турнірній таблиці. Після 11 зіграних матчів у тернополян 7 очок. Минай посідає 5-те місце з 13 очками. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.